Вітаю, ви дивитесь програму наші на телеканалі. Віта вони рішуче йшли на війну, а сьогодні не менш впевнено створюють бізнес. Ветерани українсько-російської війни сьогодні будують надійний фундамент економічного зростання країни, використовуючи безцінний досвід і можливості, які надає держава та донорські організації. Власну успішну справу з нуля створив і ветеран Володимир Скосогоренко. Як йому це вдалося, дізнаємось просто зараз. Володимир Скосогоренко переможець конкурсу. Фінансування ветеранського бізнесу за програмою варто від Українського ветеранського фонду отримав мільйон гривень на розширення свого виробництва із переробки часнику на пасту та ферментований чорний часник для створення спецій та соусів та фасування їх у стіки для разового використання. Реалізація даного проєкту дозволить збільшити потужності переробки на 50% та відкрити новий напрямок стікових соусів. Частину прибутку від бізнесу ветеран планує направити на громадську організацію. Цію три на фінансування програми психологічної підтримки ветеранів російсько-української війни та членів їх сімей. Вітаємо вас, Володимире. Вітаю! Можна вас вже привітати. Ви мільйонер. Український ветеранський фонд визнав вашу бізнес-ідею найкращою. виділив вам кошти власне на те, щоб ви розвивали у Вінниці бізнес з переробки чеснику на пасту та ферментований чорний чесник для створення спецій та соусів. Так. Та фасування їх у стіки, що в майбутньому має бути. Чому вибрали саме спецію чесник? О, це взагалі це стара історія, тому що ще в далекому 16 му році я як ветеран отримав землю. І свого часу ми з хлопцями думали, а чим це ну, зайнятися? Думали, думали, думали. А я потім згадав: Стоп, в мене є земля, два гектари там же фермер чимось займається. Ми до нього. Альо, чим займатися? Чесником. Чесником, давайте зустрінемось, поговорили. І він якраз підштовхнув нас, якраз на на ту ідею ну, вже працювати безпосередньо чесником. І потім повчали почали вивчати вивчати процес. Думали спочатку, що о місні пмісні ці переробники, вони будуть тільки раді, що вот не не треба вже буде його натирати, все, все, все. Ой, сталося не як гадалося, тому що здебільшого виробництва беруть сухий, і частіше не український, і воно ми як опа, так чаш? трапилося, да? що не український настільки чеснику, стільки засіяно, стільки міфи. засаджено. Ну на не жаль, правда? є міфи. Да, і українці е, споживають не так багато, як хотілось би. Чи я б сказав, наскільки це корисно, не, не, не так багато зберігається. Дуже багато е, із-за жадібності деяких людей він просто викидається. А чи насправді він ще втомлює землю? Бо кажуть, що чесник за чесником, взагалі, якщо вирощувати, це дуже така цікава культура. Але якщо правильно і в Україні є гарні люди, які дійсно класний вирощують чесник. Це ми познайомилися навіть на форумі одному з людиною, яка придумала сорт Любаша. Це саме розрозпространене, як то кажуть, да, популярний в Україні сорт Любаша. Він каже: можна класно на ньому заробляти, але це все фінансові вливання, тому що в Україні зараз кільки ну до 10 тонн з гектару люди збирають. А те, що він свою технологію дав в Литву, здається, то там до 23 тонн. Угу. От і рентабельність і кошти власне. У вас чеснику дуже багато на вашому підприємстві. Ми вже помітили всюду запахи. Чудові, ніякі віруси не візьмуть. Що будете реалізовувати? Воти за фондовські гроші за мільйон гривень. Як ви їх витратите? А це буде ферментатор куплений для того, щоб збільшити кількість частині. Що таке ферментатор? Це якийсь секретний інгредієнт, чи це процес таємничий процес. Це підприємства? процес. Умовно цей процес люди дуже багато знають і про користь саме ферментованих продуктів ферментованих продуктів. Ну, ферментована саме всі, все, що знають, це квашена капуста це також ферментований продукт. Він за рахунок тепла, вологості, певно, там е, робиться тут своя технологія саме в чорному, тому що там він трошки примхливий. Є певні температури, певна вологість має бути. Е, в різні дні збільшується, зменшується температура, щоб він став дійсно таким, як треба, і настільки корисним. Це і процес відбувається прямо зараз. Це вже ні. Це ні. буквально ні. свіженький чесник, який ми от от дістали. Е, от і От, він поки так. Це ми спеціально вплівку поклали, щоб не було ну, саме та вологість була, яку треба. На що вистачить мільйона? Як реалізуєте ці кошти? І що за новинка? Е, стікери Часничок чесничок в стікері, соус в стікері, спеції чесникові в стікері. Чому потрібно це чесникову пасту застікувати е, тому, ну, разово? Буквально разово, щоб людина а, легше було скуштувати наш продукт, може комусь і не підійде. Ну, якщо людям не треба наш продукт, то хай не купляють і не витрачають зайвих коштів. Uh -huh. Ми так рахуємо. А кому сподобається, то вже може купляти вже більшу тару. Uh -huh. Це нормально. Тим паче є хоріка, ну, заклади харчування на виніс і стікувати Ми спокійно можемо чесник такий, такий різний. Додавати ну, ще виробляти і експериментувати з смаками, щоб дійсно це було корисно. Тим паче. Цього ж зараз ніхто не робить угу. саме з чесноком потрібно розвиватися. так. наш український бізнес, який зокрема у нас знаходиться не тільки перед очима не тільки бізнес, це і про користь чесника. От, наприклад, чорний чесник. Якщо умовно зубчика чотири з'їсти перед сном, то не заснете, тому що це дуже сильний енергетик. Так. Так, так ви, це бачите, енергетик. а ми витрачаємо кошти на якісь недоточені <laughs> да. напої. Тим паче тут є свої сах... ну, своя сахароза, типа корисна, нормальна. І він ще й, ну чорний просто виходить концентрований. Він більш концентрований, ніж звичайний, uh -huh. тобто користь в два 3 три рази більше в цьому, ніж в звичайному. Але це новий продукт, і ще донести людям, що це корисно і смачно важкувато. Хоча вже є деякі підприємці, які роблять з нашого чорного чеснику цей свої продукти. Але власне попит на вашу продукцію вже є. Близько року тому ви спробували започаткувати цю справу. Почали сьогодні. Ви її розвиваєте, розширюєте та продовжуєте. Розкажіть нам, будь ласка, як вам вдалося, ветерану, який повернувся з війни, створити свою справу з нуля? Непросто. Зразу скажу, це було непросто, тому що. По-перше, був непростий шлях самої адаптації до суспільства після війни. Він дуже довгий був. Не скажу, був, що так все прекрасно, радужно, ні-ні. Ні ні, в якому разі це було із соплями, і з алкоголем. Соціалізація пройшла важко. Непросто. І щоб сказати, повністю я такий класний зараз, мені все хорошо, то ні. Все одно є свої. І стани, і, і не тільки. От. Коли вже вивчився, став психологом, пішов ще допомагати іншим. Ви вивчилися і стали психологом після того, як повернулася да. з, з зони АТО та ООС. Так да. саме так, вже після служби. От. І почав допомагати, вчився в проєкті Україна-Норвегія, там потім вже викладав в цьому проєкті також і. І, і це труд, це не так просто, що от бізнесмен, це тринь, волшебна паличка, тракт і все. і всім добре, всім хорошо. Ні, і, і по-перше, ідею чим займатися, по-друге, знання. По-третє, постійне не вистачання коштів, тому що в деяких програмах, де працювали, там не таке фінансування, і це було ну дійсно важко. Uh -huh. Тому що інколи думали, а, а за що ж це поїсти, uh -huh. от, але. Рух вперед, є рух вперед. Тобто війна все-таки дала це. Знаєте, оце потерпі, потерпі, головне робити, робити. Отак і ми робили. Тобто, цей бойовий досвід, я почина, ну почав трансформувати в підприємство, і він допомагає тільки із пошуком інформації. Ну фінанси, навіть український ветеранський фонд, деякі кажуть, що грошей немає. Я як це нема? Коли нам треба щоб щось було на фронті? Ми шукали, ми знаходили. А, а то, в мирному житті виявилося, що це та ну деякі кажуть. Ти хворий, ти хворий ай-яй. А я рахую, що це не хвороба, як деякі думають і невішують ярлики на нас, як на учасників бойових дій. А навпаки, це достоинство, яким тільки треба навчитися користуватися. Вірно вам довелося проходити інтеграцію в мирне життя, соціалізацію на власному досвіді. Але ви, якби пройшовши свій етап, вирішили допомагати іншим, започаткувавши громадську організацію, яка називається «3.45». Розкажіть про діяльність у цій команді і кому допомогти. Гаєте і як ми в ці саме в цій громадській організації? Ось створення було спонтанне. Подумали з тоже з знайомими, що треба якось це систематизувати тому що просто так допомога це хорошо але коли є системність воно і так і треба тим паче ми можемо спокійно і легально перераховувати кошти людям ну на громадську організацію яка вже буде суто займатися тим що треба а не бігати шукати десь ще фінансування, uh -huh. і ми будемо думати, ой, а де ж знайти кошти, щоб оплатити людям зарплати, і все а так буде виходити В громадській організації легше долучатись до донорських проєктів? Так, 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 так. І е, е, от і так і вийшла ідея створення цієї громадської організації. Зараз співпрацюємо ще з багатьма організаціями, ветеранськими. І особисто я допомагаю також, хоч я тут, але все одно для як то кажуть, все для фронту, все для перемоги. І... Нині ви вирішили свої кошти, навіть виручені із цього підприємства, передавати на якраз на громадську організацію, яка буде займатися психологічною підтримкою ветеранів, так. їхніх сімей. Чому саме важливо сьогодні цей напрямок розвивати, допомагати цим сім'ям? Я так скажу ще. Що... В нас війна з 2014 року йде, і всі кроки, які мали б бути зроблені державою, ну апаратом певними людьми, е так чи інакше, вони вже давно треба було це робити ще в 2014-му, в 2015-му, а воно зав завжди не на часі. В нас інші проблеми, в нас, і в нас інші проблеми, все не на часі. Тому ми вирішили: якщо грані йде к Магомеду, то магамят пойдеть гарря. Тобто ми самі вирішили брати все в свої руки і допомагати безпосередньо цим і прикладам своїм живим, і тим хлопцям, які, з якими започатковували це, тому що вони зараз воюють і їм треба кудись повертатися. Е, і ну, особисто знаю, як це повертатися з війни. І що це шлях непростий, і що треба гарні спеціалісти, які будуть допомагати, тому що е, Шарлатанів є, ну це прикол психології, такі є там інфоцигани, які всі кажуть, що все, все прекрасно, все хорошо, або навпаки, навішують хвороб. А спеціаліст, ну, психопсих навіть вивчитись на психолога і постійно вчитися це величезні фінанси. Це дуже важка. Сьогодні надважливо допомагати дійсно ветеранам, які е, ветерани АТО та ООС, і ті, які сьогодні повертаються і мають якісь фізичні вади, там втратили кінцівки. Чому важливо для них започатковувати власну справу, а не йти працювати на підприємство? Чому дуже багато проектів направлені саме на те, щоб вони створювали щось своє? На вашу думку? Бо, от це не знаю. Я так скажу. Головне, щоб вони знаходили себе і були щасливими в тій роботі, в якій буде. Кому хто захоче бути двірником і йому буде ок ветерану, і буде щасливою людиною, без алкоголю, то там то хай буде так, я рахую. Але стати підприємцем це набагато важче, ніж. Просто піти на найману працю і вишукувати ці, знаєте, самородки, які зможуть дійсно працювати і бути підприємцями, розвиватись. То і за того е, треба вкладатися, ризикувати і вкладатися в етранів підприємців, тому що вони будуть самі підтягувати ж своїх і допомагати таким чином е, своїм же побратинам, побратимам і посестрам, е, тому що е, атмосфера сама е, в Колективі, де багато ветеранів, вона специфічна, але прикольна. Але один того. одного підтримують. Так і підтримують, і підказують. А де що можна взяти, або куди що зробити, до когось звернутися, чи по допомогу, чи по будь-якій справі. Навіть просто по поговорити. Навіть просто в колі е, співробітників просто поговорити про те, що або навіть не болить, або та, та навіть просто згадати про війну. Бо коли інколи цивільними розказуєш, боже, що це таке? А тут розуміють, і в під час розмови може якісь переосмислення в житті піти, і це дійсно треба. Тому. <с critically> Я так скажу: хто хоче, хай займається підприємницькою діяльністю, пробує, ризикує. Хто не хоче, хай йде найманим працівником, але буде эм, щасливим там і розумів, що він хоче робити безпосередньо. Насправді дуже багато зараз проєктів існує за кордоном у США. Там дуже розвинутий ветеранський бізнес. Там ветерани це імідж, який підтримується державою. На якому рівні у нас сьогодні підтримка держави саме іміджу обличчя ветерана? Зараз краще, тому що це зачепило всю країну. З 14-го було гірше. Ну на початку було теж: о, нічого собі, молодці ребята. А, а потім, потім якось пішло на спад. Да. І зараз знов таки ж з'являються також такі люди, що ай-яй-яй, ви э, щось не то, але ріже, ніж раніше. Але все одно буває Рідше. Рідше. та, Рідше. та, та, та. дякую. Я просто російськомовний. Ви пішли воювати у 2014 да. році, у році. Вас зачепила ця тема набагато раніше. Чи думали ви, що ваше життя так колосально зміниться спочатку? Війна не знав взагалі. Не знав, куди піде мій шлях від слова, взагалі, тому що навіть був момент колись. Що я дивився на людей без і думав, може до них піти, <по> бо там так проще, mm -hmm. там легше жити з ними, ніж в нашому суспільстві. Mm -hmm. Тому що я розумів, що я змінився і дуже сильно змінився. А суспільство якось як стояло, так і стоїть. Потім, коли почав вже <по> схаменувся, почав. Що ви маєте на увазі саме відношення до країни агресора? Не тільки. В, в чому відбулася от, ваша Всередині зміна. цінності мої змінилися, погляди на життя змінилися. Е, е... Ну кажуть, що на війні життя проявляється в масові кольорів, що там дійсно люди живуть, а наче в мирний час не встигають. Ну, Та трошки інші процеси, тому є деякі наукові дослідження про сенс життя, і воно якраз співпадають, що десь так виходить, що війна плюс-мінус справжнє життя. А тут різнобарв'я, багато полутонів, і до того треба це вчити. І мої цінності часто не співпадали з цінностями інших людей. Навіть я радів просто душу, а люди казали, що це? это ж душ, він у всіх є, і все добре. Ага, коли там умовно декілька місяців не можеш нормально помитися, і ти бачиш, що вода лється, і коли люди кажуть, ну, це сприймають якось дивно, то і тобі дивно дивитися на тих людей було. Дуже змінився, дуже дуже. А потім зрозумів, що життя йде треба працювати над собою працював працював і сам не знав що піду саме в підприємницьку діяльність тому що думав, вже буде все повністю в психології так буде все чудесно держава буде підтримувати ну не держава а взагалі і суспільство тому що від суспільства також залежить Наскільки це буде рухатись, не тільки державний апарат, ну умовно, винен, умовно я кажу, типа і суспільство саме так, так само, як і трошки вин, винні також ветерани, тому що деякі не зверталися по допомогу і не розкачували цю тему. Можливо, тобто, не так було публічно донесено, що може можливо. Вони тобто, не тобто, ну я взагалі золучалися. кажу, тобто і треба брати в свої руки і, і робити. Тож бажаємо вам успіхів в реалізації вашого підприємства. Вдячні вам за те, що додаєте спецій в кулінарні смаки українців. Тож головне вірити в свої сили і вміти користуватися можливостями, які дарує нам доля, а ще держава та громадські організації. Тож долучайтеся, і все буде Україна. Це була програма. «Наші». зустрінемось.